ось німецькі компанії допомагають Росії відбудовувати тимчасово окупований Маріуполь. Йдеться у розслідуванні німецького видання Tagesschau. Докази журналісти зібрали з річних звітів, сайтів компаній та з фото і відеоматеріалів. Зокрема, це важкі будівельні машини, вікна, на яких можна знайти логотипи кількох німецьких виробників. Зазначається, що до допомоги окупантам причетні німецькі компанії, які спеціалізуються на виробництві будівельних матеріалів і обладнання, та які пов'язані з російськими олігархами. Я думаю, що люди, які робили вдома ремонт, знають, які це компанії німецькі, всім відомі. І ось з російського ринку вони ніде не зникли. Можна прийти, придбати або в обхід санкцій купити. Але отака от ситуація є. Ну і чому, власне, так відбувається? Далі будемо аналізувати із заступником директора з розвитку Київської школи економіки, керівник проєкту самосанкцій «Live Russia» Андрій Онопрієнко долучається до нашого ефіру. Добрий день, мої вітання, пане Андрію, вам. Вітаю. Ну от насправді я дивлюся на статистику оприлюднену, підраховувала так само і Київська школа економіки, що понад 2000 іноземних компаній досі залишаються в Росії. Наскільки загалом ось такі кричущі випадки, коли компанії, в тому числі німецькі, які виступають, офіційна влада яких виступає нашими союзниками, вдаються до відбудови і співпраці із Російською Федерацією? Так, на жаль, і компаній іноземних дуже багато, більше 2000, як ви сказали, наразі з там 3800 майже, ну тобто більше половини лишаються в Росії, не робили нічого стосовно якихось кроків, щоб вийти звідти. По цьому розслідуванню, про яке ви сказали, Tagesschau, ми спілкувалися безпосередньо з журналістами, надавали наявну у нас інформацію, звітність річну. І ну, можу сказати впевнено, що компанія КНАУФ і ВКБ Systems допомагають будувати об'єкти в окупованому Маріуполі. Окрім ну, там, фотосвідчень, які були надані в репортажах журналістів, ми знаємо, і це в принципі свій час і НЗК давав таку інформацію, що КНАУФ дуже багато вклала в принципі в економіку Росії. Це майже там 2 мільярди доларів, більше близько 11 мільярда євро за весь час. Вони там присутні ще з 93-го року. Фактично вони приймали участь в приватизації, і одні з перших, скажімо, компаній, які вони придбали, це був якраз комбінат теплоізоляційних гіпсових виробів в підмосковному Красногорську. Зараз же компанії належить близько 20 юридичних осіб в Росії. У них два десятки теж заводів, 30 ресурсних центрів, співробітників до початку вторгнення було близько 5000, думаємо, десь так і є і зараз. Ну і взагалі сьогодні вважається, що КНАУФ найбільший німецький інвестор в будівельній галузі Росії. Окрім того, була інформація, що вони мають також потужність виробництва акустичних стельових плит, підвісних систем в спеціальній економічній зоні в Татарстані, Алабуга, де безпосередньо Росія здійснює виробництво шахедів. Також ми знаємо, що керівництво КНАУФ, воно тісно пов'язане з кремлівським режимом. Так, співвласник компанії Ніколас Вільгельм Клаус, він протягом уже 23 років, по там березень, до початку війни, по березень 22 року, мав статус почесного консула Російської Федерації з представництвом, наділеними повноваженнями почесного консульства в Нюрнбергі. В принципі, там, де мали бути над росіянами проходити процес, який був словно звісно після Другої світової війни, так от історично склалося. Окрім того, були також була інформація до цього. Також ще в жовтні 22-го року німецькі ЗМІ акцентували увагу, що компанія підтримує мобілізацію своїх співробітників до лав збройних сил Росії Російської Федерації. Вони навіть надавали фірмові мікроавтобуси для того, щоб ті, хто отримав повістки, могли прибути до військкоматів. Приймають участь у виставках, навіть в минулому році була велика виставка будівельна, де вони там дуже широко були представлені. Ну, як ми бачимо, вони продовжують, на жаль, ще й брутально
в окупованому місті. Звичайно, ми знаємо, які жахливі наслідки, в якому стані після бомбардування росіян це місто опинилось, але вони не гребують тим, щоб продавати свої будівельні матеріали, допомагаючи відновити, в тому числі, Маріуполь. Знаємо також, що податків лише було сплачено близько 117 мільйонів у 2022 році компанією, і до цього десь до 100 мільйонів у 2021 році. Ну, тобто сумарно за два роки можна сказати, що лише ця компанія сприяла тому, що Росія була в змозі. Пане Андрію, мабуть, у нас якісь технічні проблеми зі зв'язком. Так, повторіть, будь ласка, ви сказали про те, що скільки податків заплатила саме ця компанія там за останній рік, і я так розумію, ви хотіли порівняти в еквіваленті, що саме могло б бути профінансовано з точки зору війни в Україні, так? Так, повторюся, лише в 2022 році компанія сплатила 117 мільйонів доларів податків в бюджет Росії. До цього десь близько 70 мільйонів. Ми не знаємо даних за 2023 рік і не знаємо, чи будуть вони оприлюднені. Ну, можна сумарно сказати, що близько 200 мільйонів за два роки війни компанія сплатила бюджет. Знаючи цифру, що близько 500-600 тисяч коштує один калібр виготовлення в Росії, ну, це можна сказати, що 400 ракет лише ця компанія профінансувала своїми податками безпосередньо. Жахливі цифри ви озвучуєте, пане Андрію. А як Україні реагувати ось на такі факти? Ну, тому що ця компанія насправді працює і в Україні. І чи тут варто порушувати, ну, не знаю, якісь аспекти, питання для того, аби вона, не знаю, робила вибір, йшла або з України, або закривалася в Росії? І тут питання в тому, чи маємо ми це робити? Ну, дивіться, НАЗК визначало в минулому році цю компанію спонсором війни. В принципі, по ній не було, там, наскільки я пам'ятаю, жодного скандалу, як це там було з іншими компаніями чи банками. Тим не менше, ну, офіційно на рівні держави ми їх признали спонсорами війни. І, в принципі, там, я так розумію, Міністерство зовнішніх справ там свою позицію неодноразово висловлювало, в тому числі своїм там німецьким колегам. Для самих німців це, ну, скажімо, досить... Я спілкувався з колегами, ми там приймаємо участь в великій коаліції, там в якій близько 100 громадських організацій входять в Бі фор Україн. І колега, який безпосередньо сам з Маріуполя, він сказав, що це просто жахливе моральне банкрутство для подібної, ну, компанії бути присутнім, ну, відбудовувати зруйноване місто, да, не гребувати настільки тим, щоб заробити прибутки в Росії, даючись, ну, до такого. І насправді, ну, КНА вже не один, там в статті також йшлося про другу компанію, але, ну, там така ситуація, оскільки вона належить російському олігарху Віктору Бударіну, то він її просто використовує як постачальника для там теж матеріалів. І, ну, ми думаємо, що, ну, взагалі-то там не можна, да, там ні іноземним журналістам, ні нашим бути присутнім, бачити, що там відбувається. Я думаю, що окрім цих компаній знайдуться інші, які також доклали, скажімо, долучились своїми продажу своєї продукції до того, щоб робити, ну, з одного боку, благу справу, відновлювати місто, але всі розуміємо, від кого це місто, в принципі, стало таким, яким воно є. Так, постраждало. На картах постраждало. Ну, ось, якщо говорити мовою цифр, то загалом ось цих понад 2000 компаній, про які ми з вами говоримо, пане Андрію, за два роки війни заплатили Кремлю понад 40 мільярдів доларів податків. Як же ізолювати економіку Російської Федерації? Чому ось ці компанії приймають рішення все-таки працювати в Російській Федерації? І при тому багато із них продовжують працювати і в Україні. Так, можливо, не до кінця відповів на минуле питання. В принципі, ну, що ми маємо робити? Звичайно, ми маємо, в першу чергу, робити розголос таких кричущих випадків. До цього схожа ситуація трапилась з компанією Rockwool з Данії, яка постачала свої ізоляційні пліти, свою продукцію для того, щоб ізоляцію робити корабельну суднам, близько 30 суднам російського флоту. Ці компанії, вони мають, ми маємо розуміти, достатньо великий обсяг виручки в Росії. Як я сказав, це там більше 20 юридичних осіб,
Сумарно тільки у КНАУФ виручка минулого позаминулому році більше 1,2 мільярда доларів. У там Роквелла, який згадав, близько 500 мільйонів доларів. Тобто це для них достатньо суттєвий ринок. Як я сказав, вони інвестували достатньо багато за всі роки, там починаючи там з 90-х років і участі в приватизації. Це там ну суттєво для них як групи. Звичайно ж, там списати все це вони не можуть. Вони по суті є заручниками російської влади і вимушені йти на компроміси. Оскільки ну ринку немає, вони не можуть продати цей бізнес. Якщо ну його хтось і придбає, то це так само російські олігархи з суттєвим дисконтом. Там як час, як правило, до 90%, 95% навіть досягають дисконт при продажі. Звичайно ж, вони не бажають втрачати такі суттєві. Ну це досить відчутні цифри, да, на рівні групи, які там в самій групі потрібно буде кілька років працювати, щоб прибутком компенсувати ці збитки. Ну а пояснюють вони свою позицію, як правило, тим, що будівельна галузь не є санкційною, санкціонованою. Ми постачаємо продукцію там звичайним росіянам, які там не знаю, роблять ремонти. Хоча, як ми бачимо, не зовсім звичайним. І в принципі, ну часто просто маскується да тим, що ми там суспільно необхідна компанія. У нас є там тисячі співробітників, які ми маємо годувати. Ну, взагалі маю сказати, що сумарно. Ми підрахували от всі компанії, які іноземні працювали в Росії до початку вторгнення. Вони там майже 2 мільйони співробітників в них працювало. Доходу вони заробили так само в 2021 році сумарно більше 315 мільярдів доларів. Так само податки, от ви сказали, там 40 мільярдів, це наша також оцінка, 25 приблизно мільярдів було сплачено до початку війни, десь близько по 20 мільярдів ми таку оцінку робимо минулі 2 роки. Це суттєва, ну, взагалі, скажімо, частина да, російської економіки, якби всі ці компанії вийшли, звичайно, це було б дуже суттєвим впливом, яким вже, ну, там, скажімо, ні санкції, ні що інше не могло б з цим порівнятися, оскільки ну це там великий відсоток ВВП. Більше того, це іноземні інвестори, іноземні інвестиції, будь-яка економіка будь-якої країни, це основний драйвер да, її розвитку. Якщо не буде іноземних інвесторів, не буде розвитку економіки. Тільки внутрішніми інвестиціями, особливо таку там велику державу, як Росія, не будеш підтримувати довго, тим більше з тим, що вони все більше і більше витрачають на саме військовий бюджет.